Захворювання Лайма. Чули про таке? А воно є і навіть наступає. За останній рік кількість випадків захворювання Лайма на Дніпропетровщині зросла майже в 4 рази. Ця інфекція передається з укусом кліща. Хвороба вкрай небезпечна, призводить до ураження внутрішніх органів. Більш за все страждає печінка. Щоб це попередити, необхідно завадити контакту з комахою, надягати довгий одяг та оприскуватись репелентом перед відпочинком на природі. Якщо ж кліщ усе-таки знайшов лазівку у вашій броні, працівники санепідемслужби дають поради, що робити. Зафіксували, побачили, що є місце, на яке попав кліщ. Ви звертаєтесь в лічебно-профілактичне учреждення. Там, відповідно, в травмпункті кліща вивікають. Если клеща удалось извлечь полностью, его необходимо отдать для проведения исследований. Исследования проводятся на улице Философской, 39А. Все исследования проводятся абсолютно бесплатно. После этого выдается соответствующая справка, и врач принимает решение о необходимости того или иного лечения.